Ну що ж, Борис Донський, лікар-імунолог, буде вже незабаром з нами на зв'язку. З ним будемо обговорювати, ну, дійсно ті вражаючі цифри. 538 людей, на жаль, загинуло від коронавірусу минулої доби. Цифра вражає. До речі, так само і про можливу епідеміологічну ситуацію найближчими тижнями, найближчим часом з ним поспілкуємося. Пане Борисе, вітаємо вас. Доброго здоров'я зачем. Вітаю. Пане Борисе, будь ласка, скажіть, чому так багато смертей? 538 людей за весь час пандемії – це найвищий показник. А якщо ми говоримо про виявлення хвороби, то це 15,5 тисяч. Можемо згадати минулий рік, коли цифри доходили і до 18, і майже до 19 тисяч за добу, але смертей було значно менше. З чим це можна пояснити, чим обумовити? Ну, тому що, насправді, однозначного пояснення нема. Але зараз потрапляють в реанімації найбільш вразливі категорії. Перші хвилі примусили перехворіти велетенську кількість людей, що ведуть активний спосіб життя. Це переважно більшість молодих людей без особливих хвороб. І тому кількість інфікування була висока. Смертей було, ну, висока все одно, но не така висока, як зараз. Зараз, по-перше, велика кількість людей молодого віку, отримавши ПЛР-тест, отримавши, не звертається до лікаря і часто навіть не фіксує захворювання. Я навіть по своєму колу бачу, що багато людей не звертаються за фіксуванням. А от люди, які потрапляють в лікарні, їх вже не скриєш. І важкі перебіги, вони всі потрапляють у статистику. Тому зараз ми маємо таку смертність. Да. А крім того, подивіться за кількістю вакцинації. Найбільш вразливі групи – пенсіонери. Там найменша кількість вакцинувань. Тому молоді і не хворіють, і не страждають. Ті, хто похилого віку не зробили щеплення, на жаль, і хворіють, і важко мають важкі перебіги. Пане Борисе, що стосується щеплення, то вже є частина суспільства, які щепилися одразу, так, в перших, ну, фактично, цих хвилях, які у нас були, перші етапи, їх по-різному називають, і зараз думають, а що ж далі? Адже вже пройшло такий досить тривалий час, так, майже півроку, і чи є зараз конкретні рекомендації щодо тих людей, які, наприклад, щепилися AstraZeneca, яка щойно до нас зайшла, ну, на той момент, вони мають робити повторне щеплення? До речі, і про третю дозу так само зараз дискутують щодо тих, хто вже отримав дві, скажімо, того ж самого Pfizer. Що відомо? Ну, деякі країни розпочали бустерну імунізацію третьою дозою. Але загальна риса цих країн яка? Вони 90% дорослого населення вже щепили двома дозами. Тобто і тепер, знаєте, це певний перфекціонізм. Вони хочуть ще зменшити смерті до нуля. І тому вони вразливі категорії населення. Так, зараз, сподіваємося, відновиться зв'язок з паном Борисом. Тут цікавий момент, так, про бустерну третю дозу. Думають якраз ті країни, де 90 плюс-мінус відсотків вже щепилися. Тобто фізично вакцин вистачає. Пане Борисе, будь ласка, продовжіть. Тому, власне, коли є можливість держави всіх прощепити двічі, то тоді, коли вони це зробили, займаються вже такими речами, які не настільки раціональні. Тобто, просто ці країни дуже цінують життя своїх людей, і низька раціональність третьої дози, умовно кажучи, ввевши там 1000 доз, ми врятуємо одне життя. Ну що, не проблема, тобто все одно ми рятуємо життя. Тому там, де ціна життя висока, вони почали щепити третьою дозою, тому що все одно ми бачимо, що це покращує показники одужання і виживання людей, якщо вони захворіють. В нашій країні, на жаль, нам про це думати трошки зарано, бо велетенська кількість людей не щеплена не першою, ані другою дозою. Тому це не про нас. Пане Борисе, що стосується обмежень? Ну, на жаль, традиційними для нас залишаються, минув рік, а для нас залишаються такі поняття, як локдаун, як зонування. Бачимо, що низка регіонів вже перейшли в червону зону. Чим відмінні ті обмеження, які існують і зараз від минулорічних? І, ну, все-таки досвід минулого року теж варто було врахувати. Що змінилося принципово і наскільки ті обмеження є дієвими?
Важко, ми подивіться, можна скільки завгодно про дієвість обмежень розмовляти, але ми побачимо за зміною кривої зростання захворюваності, за зміною кривої заповнення ліжок, ми побачимо, які обмеження були більш дієві, які менш дієві. Просто досвід минулих жорстких локдаунів показав, що вони дієві, однак вони досить погано переносяться населенням і погано для економіки. Тому був обраний варіант, сподіваючись, що в нас все ж таки кількість щеплених вже є, не нульова, як минулі спалахи, і кількість перехворівших вже досить значна, були сподівання на те, що крива не буде такою жорсткою. Ну, ми бачимо, що ці сподівання не зовсім виправдовуються, і такий приріст, що, мабуть, ми побачимо цифри і ще більше скоро. Пане Борисе, і на сам кінець нагадайте рекомендації щодо вакцинування людей, які перехворіли і вже мають антитіла. Що радять лікарі, який проміжок має минути часу, так, від того моменту, коли людина вже одужала? Ну, найкраще, коли ви вже повністю одужали і у вас вже нема симптомів інфекції, яку ви перенесли. Тому що робити щеплення відразу після інфекції трохи нерозумно, бо ми не будемо розуміти, де побічна реакція від щеплення, а де все ще різні побічні реакції після вашої хвороби. Можна робити хоч через тиждень після того, як у вас симптоми всі зникли. Просто для тих, хто перехворів зараз, єдине питання, а чому ви це не зробили 2-3 тижні тому? Ви б могли, тобто всього-навсього 2-3 тижні різниці, і ви б не мали цієї хвороби, чи принаймні мали б її в рази легшій формі. Тому ті, хто не хворів, ті, хто вразливі категорії за віком і захворюванням, все ще мають шанс зробити сьогодні щеплення, і, можливо, з невеликою ймовірністю, проте завтрашній, через тиждень, через два тижні контакт і інфікування для вас буде не таким травматичним. Тобто все ще є шанс. Поки ви не захворіли, у вас є прекрасний шанс використати вакцину як профілактичний засіб. Тобто вкотре наголошуємо, що саме вакцинація, ну, зараз є безальтернативним моментом і шансом уникнути і локдаунів, і тяжких перебігів, і заповненості лікарень. Борисе, вам дякую за участь в нашому етері. Спасибі, що доєдналися. Борис Донський, лікар-імунолог, був з нами на зв'язку.